У кожної території є свій колір. А якого ж кольору моя Миколаївська область? Напевно, що вона дуже зелена. А ще блакитна, тому що море, лимани, річки, озера – все це є в нашому краю. Вона дивовижна, наша область. Ми любимо її і з цією любов'ю продовжуємо мандрувати, шукаючи нашу ідентичність для того, щоб передати її наступним поколінням. Коли скаржинські прийшли в наші краї, по берегах річки Арбузинки знаходилися невеличкі дерева. Дубки були наскільки маленькі, що вершник на коні був вищий цих дубків. Дуже багато вчених говорили про те, що лісу тут не бути. Ліс не може в такому кліматі рости. Частково дерева завозили із Балкан. Клімат дуже подібний, і такі дерева, як маслина і інші, які яроселинка, які є у нашій місцевості, вони швидше пристосовувалися до кліматичних умов. Кожне дерево, по суті, воно приймалося з 4-го, з 5-го разу. Місцеві жителі розказують, що Скаржинський, особливо Віктор, наскільки були великими фанатами лісу, що коли він, уже будучи досить поважного віку, хворів на подагру, не міг рухатись, але коли не міг спати ночі від болей суставів, брав візок, лопату і при місячному сяєві шкандибав до лісу і поливав дубки. Фанатично хотів, щоб цей ліс жив. На сьогоднішній день, що збереглося на цей час, це збереглися у нас дуби. На обліку у нас стоять їх 46 штук. Дуже файне місце, яке було створене людиною, посаджене і збереглося до наших часів. У Скаржинських було багато маєтностей. І в Петербурзі, в Одесі, в Мігії. Але Трикратті завжди посідало особливе місце. Ці землі сподобалися ще першому скаржинському Петру Михайловичу. І родина, облюбувавши ці землі, зробила свою літню резиденцію, а інколи проживала і в зимовий період. Мандруючи алеями Трикратського лісу, раз відразу задаєш собі питання, а яка ж сила, яка ж наснага рухала людину, яка посеред нашого знойного степу вирішив закласти ліс? Напевне, що це було кохання. Кохання і віра в те, що колись ми, його нащадки, почуємо його вітання і зробимо так, щоб передати його наступним поколінням. Для цього ми йдемо нашою ідентичністю, ми її збираємо і ми її обов'язково передамо далі.